Біля пам'ятника жертвам Голокосту, що в Петриківському лісі, зібралися люди, аби вшанувати пам'ять жертв Бабиного Яру. Лілія Харах у цей день приходить сюди щороку. Перший розстріл євреїв в Тернополі відбувся 4 липня 41-го року біля медінституту. Там є дошка зараз, там розстріляли перших євреїв. І тоді від звітам донизу було Тернопільське гетто. Гетто проінстувало до липня 43-го року. Голова обласної організації «Єврейська община» Олексій Кайзер каже, на місці пам'ятника був яр і великі окопи. Там розстрілювали євреїв і всіх тих, хто їм допомагав. Всюди були розстріли. В Тернопільській області було більше 90 таборів. А населення Тернопільської області до 1939 року було 71% євреїв. В Тернополі і в інших датах, і два дні перед тим, в Тернополі був розстріляний головний раввін Тернополя в синагогі, яка знаходиться на Парощука 2, був розстріляний, ціла родина була розстріляна 26 числа. Мої мами, батько, вся родина загинула. Тільки лишився він, бо він був на навчанні в Австрії на той час. Родичів Лілії Харах розстріляли у Кременці. Мій батько особисто з Кременця. А от там загинула його перша сім'я. Така інтересна історія. В Кременецькому УПА переховували дуже багато євреїв. І тьотю, батько і сестру з сином, вивезли, встигли вивезти в ліс. А жінку і дочку батькову. Українська сім'я її вже забрала до себе, щоб вивозити в ліс, а друга сім'я оказалася зрадниками, зрадили їх, розстріляли і батькову сім'ю, і українську сім'ю. За словами Олексія Кайзера, в єврейській общині є близько 800 людей. Після 24 лютого на Тернопільщину переїхало 150 сімей євреїв-переселенців. Зазначимо, сьогодні 81-ші роковини з початку масових розстрілів людей в Бабиному Яру. За два дні, 29 і 30 вересня, нацисти розстріляли 34 тисячі євреїв. Загалом в цьому урочищі були вбиті майже 100 тисяч євреїв, українців, поляків, ромів. Оксана Максимлюк, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.